сьогодні до нас в гості завітала пані Марія. З якої нагоди? У Вінниці нещодавно відкрили пам'ятник Любомиру Гузару. Відбулося це 9 жовтня. Цьому передувала низка заходів, які відкривали нам постать цієї великої людини. Заходи називались «Тиждень патріарха Любомира Гузара. Прилучитися до великого». Ми знайомилися з цією постаттю, а кошти на відкриття цього пам'ятника збирала Вінницька греко-католицька спільнота. Також вони і встановлювали, і розробляли цей пам'ятник своїми коштами. Додам, що роботи з благоустрою, так, виконувалися кошти міського бюджету, так. І тому сьогодні хочемо поговорити саме про блаженнішого Любомира Гузара. В нашій студії, ще раз вам нагадаю, Марія Риба. Доброго ранку вам. Добрий день. Пані Марія, ну, хочемо такого розпочати, наскільки ось ви були близькі саме з Любомиром, так? Наскільки часто ви спілкувалися? Блаженніший Любомир, то це мій мамин рідний брат, так що це є мій вуйко, так що це мені легше про вуйка говорити. І це був мій хресний тато, але це був, він ще був молодий студент. Я родилася в Нью-Йорку, він вчився в Стемфорді, це відносно близько, і був хресний. І він брав дорогу стати священником. Так що, як висвятили його в 1958 році, мій брат Роман був перший, якого він хрестив. Угу. Так що я дуже близька. Я перша, я є одна, одинока хресна, а він хрестив. Так що, ми бачили його тоді тільки, як він або приїжджав відвідати сестру. Мама ще тоді жила в Нью-Йорку, або я пам'ятаю, як ми раз в 60-му році їхали на світову виставку до Нью-Йорку, і ми їхали до Стемфорду бачити, як там вуйко жиє, як там в Стемфорді, в семінарії, і тим виглядає. Так що від часу, як наша бабця вже з нами мешкала в Детройті, в місті, коли наш дідо помер нагло в Детройті, то вуйко частіше старався вступити відвідати маму. Бо там, де мама є, то числиться, то є його дім. Він нічого такого з Детройтом не має спільного, тільки то, що мама жила з донькою, а донька – це моя мама, жила в Детройті, так що… Це є, чому Детройт важний. А якою людиною був блаженніший? Ой, він був добрий, добрий, такий сердечний, жартівливий, такий правдиво. Так цікавився всім і вся, і дуже багато знав про все. Бо був різносторонньо розвинений. Дуже, дуже, дуже і культурно, і на різні, прирізні теми. Так що було весело. Скажіть, будь ласка, коли він відчув, та, що для нього це справжнє покликання, та, бути ближчим до Бога, коли він це відчув і як це проявлялося? Мені казали, що він від маленька хотів бути священником. І є те, що розповідають, як то бабця хотіла там до гімназії редемтористів у Львові його записати, але то не були ті часи. А тоді, як вони були в переходових таборах, то Любомир написав листа, він довідався, що в Америці, в Стемфорді є семінарія. І він написав лист такий формальний, що він виявляє бажання бути священником і чує, що є семінарія, прошу прийняти. Це не гарантує, що ти станеш священником, але є той лист, так що його рукою писаний. І трошки про нього його рукою треба було, а хто ти такий, написати, так що ті документи є. Чи підтримала його родина в такому ось рішенні? Абсолютно так, тому що в нашій родині багато священників, то є священичі роди, навіть можна сказати династії.
що мій тато і мої батько синів, що є священники, і тоді подружуються, і навіть є деякі, що Лібовицький з Біленкевичем тут і тут на родинному дереві перетинаються, так що це була традиція, це цілком нормально було. Тобто це, можливо, навіть і посприяло тому, та, що він теж обрав таку стежку. Так, так, і то виховання, і так що воно і дуже-дуже важне, то виховання, бо мама була донькою священника. Ну, а тато Ярослав, його дідо був священник, отець Дмитро. Так що це було цілком прийнято, цілком саме, нормально. Саме завдяки такому вихованню духовному і блаженніший Любомир вважається одним із авторитетів України в плані моралі. Скажіть, будь ласка, нашим глядачам, що ж було його основною місією, що він хотів донести суспільству, яка була основна його ідея? Він дуже молився, і та віра в Бога, що все до Бога, і ти не розказуй Богові, що він має робити, таке молися, і все добре вийде. Молися і причуй, і все добре вийде, я би сказала. Так, і він так працював над собою, щоб він все гарно, добре виконував. І ми також так його стараємося, щоб... І мають, мабуть, і кожна людина має за таким принципом жити. Так, роби так. Все добре. Роби все добре, і воно все добре вийде. Воно вийде. Правда. А можливо, ви знаєте якісь його влучні вислови, якісь цитати? Ви можете процитувати нам? Тому що це настільки велика і настільки незнайома для нас людина і для наших глядачів. Ми б хотіли розповісти більше. Є дуже багато їх. То останнє, що хоче бути людиною, то це останнє підхопили і все вічно повторяють, а так то, власне, це є те, що Вуйко мав шалену пам'ять, дуже-дуже добру пам'ять, і він такі цитати, він вмів повторити, розказати, пояснити, жарти він пам'ятав. А я, на жаль, я не можу. Не зберігаєте ви в себе? Не записували щось? Можливо, на диктофон щось записували? Не знаю, є щось таке? Ні, знаєте що, ми так, то звичайно, чисто по-родинному, ми так тими цитатами і таке, ми так по-родинному, так, може, такий нещирий рівень, помагали Вуйкові, дбали, щоб все було добре, щоб він мав по його служіння, і він на вищому рівні, а таке пришити гузик і таке, то це була моєї мами і моя робота. Так що ми більше дбали, щоб було. Так. Щоб зручно, комфортно. І ми підтримували його, як могли. Ми знаємо, що ви багато насправді досліджуєте та саме родинний родовід. Так. Скажіть, скільки років от ви вже віддали цій справі? Я так серйозно почала в 2001 році, але я почала з тим, що я попросила, де є ті родоводи, що моя бабця, мама блажнішого, вона розробила, було 4 аркуші так на машинці до писання. То була англійська машинка, так що то ніби по-важки ніби виглядало. Але все там було написане, і я тоді бачила, що є по мамин і по татові з одної сторони. Так що почалося 4 ті родоводи. І тоді вона кольоровими олівцями отримала, що можна бачити той дітей рівень, їхні діти, так що воно все було так примітивно, але вона вся була інформація там. Так що я попросила деякі родоводи моєї мами, мама вже була дуже хвора, і вона каже, там в бронзовій валізці, і то і та валізка, з якою вони виїхали. І вона доїхала до Америки, і там різні документи, і таке дорогоцінне є ті родоводи, що бабця приготувала.
І я їх взяла, зробила дві копії і привезла з собою, як було інсталяція Верховного архієпископа. І Вуйко до мене прийшов там, де я перебувала після цих всіх святкувань. І я його питаю, щоб, може, він міг доповнити, бо він в інших колах крутився, ніж то, що ми. І так що він поміг доповнити, і від того, що я тоді попросила одну паню, щоб нарисувала їх, так як мені подобалося, так як вона мала Біленкевичів і Глібовицьких, Віра Балаш, нарисований, то я їй дала ту інформацію, що я мала, і ті родоводи, щоб вона нарисувала. Mm-hmm. І вона мені показала, як то рисувати чоловік-жінка. І я то треба розтинати і додавати, бо то дерево не таке, то чоликуш, воно так росте. Ну, насправді це велика клопітка праця. Так. Так, але воно і цікаве. Скажіть, яке було для вас найбільшим відкриттям? Тобто, що ви як ви побачили так людину з іншої сторони, тобто з родоводами? Ну, що є цікаво, на тих родоводах ти бачиш, хто є хто. І чим більше розкривається, я маю нагоду, я до кожного того, звідки, де отець був пархом Рукомиш, Кальне, то я навіть з Блаженнішим їхала, то є там, де Ростислава, його мама родилася, і Лука Демчук там був пархом. То я до тих всіх місцевостей, я особисто їхала розглядати, того, щоб очі черпати, як то виглядало, я маю все прозимковане. І воно мені допомагає, так що я так Вуйко мав такий, що він як довідався щось або попросив, може хтось знає більше деталів, то він це передавав мені і все казав по дорозі, то його відвідай це і це місце, то і досліди такого і такого. І я це робила. І тоді Вуйко, а чому ти так на коротко приїхала? Ну, по дорозі я досліджувала, так як Вуйко казав. І сьогодні вас, як то кажуть, дослідження теж привело до нашої студії, так? Так. Тому що ми вже говорили про те, що саме 9 жовтня відкрили пам'ятник. Так. Хочу спитати ваші враження саме про пам'ятник. Чи схожий, чи подобається вам? Це пам'ятник, він такий унікальний, як нема такого подібного, що якось вдалося так передати, зловити, але в бронзі такого Вуйка, такого вже старшого Вуйка, і ті риси, і то, що в тим безрукавці є. То так сміливий крок з тих, що планували той пам'ятник, але воно дуже підходить для Любомира. Вони його зловили так, як він був така людина. Він таким, не був такий він є, без так? Він був без претензій. Він такий. Пані Марія, дуже дякуємо вам. Дуже дякуємо, що ви сьогодні, як то кажуть, потратили свій час, прийшли до нас і ділитеся, кожного разу ділитеся, так, більше історіями, аби наші українці, так, і я думаю, що і за межами України теж досліджують його і хочуть дізнатися трішки більше. Тому дуже дякуємо вам. Щиро дякую вам. Та будемо надіятися, що ще на нові відкриття, так, на нові якісь історії. Будемо за вами слідкувати, стежити, обов'язково нашим вінничанам розповідати.